Сьогодні ми зібралися перед навчальним роком з дуже приємною такою новиною. Наша шкільна сім'я отримала новий автобус. У Перещанському ліцеї відбулась передача шкільного бусика для учнів. Розповів про автобус міський голова Надвірнянської ТГ Зіновій Андрійович. Як зазначає, транспорт вітчизняного виробництва. Чоловік дякує платникам податків, оскільки цю покупку здійснено за їхні кошти. Автобус вітчизняного виробника, зібрані комплектуючі з усього світу, з Європи. Одна з найкращих моделей, яка себе продемонструвала і проявила під час наших українських доріг. Більше 30 посадочних місць, точніше 32 чи 31. Думаю, що для нашої громади, зокрема для Старостинського округу села Парище, доїжджаючи і привозячи діток, ми зможемо забезпечити комфортне навчання. Бо навчання – це не тільки у кабінетах, в класах, в школах, а це коли дитина виходить з дому, має безперешкодно, в нормальних умовах приїхати до навчального закладу і займатися освітою. На урочистому заході вручення ключів учням школи звернулися до юних здобувачів освіти міський голова Надвірної, начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради та директор Перещанського ліцею. Висловили надії на гідне використання автобуса в подальшому. Хочу подякувати безпосередньо директору школи. Він активний, він мегаактивний, він справжній лідер. Все робить для того, щоб разом з депутатами від села Дмитра Ковальчишина, Івана Чиха, депутати підтримували, як і інші депутати міської ради. Хочу подякувати Тетяні Михайлівні, хочу подякувати всім, хто не тільки вірив, а нині мрія здійснилася. Тому, дітки, цей автобус – це ваша заслуга. Адже немає більшого завдання, немає більшої мети, як дбати про безпеку жителів нашої громади, особливо шкільного віку. Вручення шкільного автобуса для діток, для перевезення їх з лісної Велесниці до Перещанського ліцею. Це святкова подія, однак не така урочиста і не така піднесена, як нам би хотілося, тому що в країні йде війна. І ми знаємо, якою ціною нам дається це мирне небо, яке є зараз у нас над головами. Дуже приємно і відрадно, що в такий важкий для нашої держави час ми, вчителі, діти, батьки, відчуваємо, що наша влада пам'ятає, що є освітній процес, є школи, ліцеї, де навчаються діти, і треба їм надавати допомогу. Я сьогодні слова вдячності всім вам виношу, дякую, тому що дійсно для нас перевезення дітей – це було в пріоритеті. Бо велесницькі діти мали вчасно прибути на навчання, спокійно, щасливо, в безпеці доїхати назад додому. І якраз цей автобус дуже нам стає у пригоді. Я надіюся, що дійсно він буде призначений для перевезення, він буде задіяний так само до інших заходів, де треба буде такого нам красивого шкільного автобуса. Спільними зусиллями було досягнуто результату, який тепер буде слугувати щоденною безпекою та зручністю для дітей.